поцілувати. Олешка Винник, ти не конкурент. Бо в мене вуса, а вуса – бренд. Чоловічі вуса отримали власний гімн. Хто б його міг створити? Правильно. Артист, який своєю рослинністю на обличчі може розтопити будь-яке жіноче серце – Павло Зібро. Співак презентував композицію «Вуса бренд». От коли ти підходиш до дівчини, береш її за руку, кажеш компліменти, дивишся в очі хвилину-другу, потім ніжно її починаєш цілувати, і в тебе в одному поцілунку, і поцілунок, і масаж, розумієте, і залоскоче, і зацілує. От це все. За усі роки творчої кар'єри Павла без вусів публіка його бачила тільки одного разу. Артист наважився на експеримент у свої 35. Тоді співак хотів зробити сюрприз дружині, але та його старань не оцінила і ледве не вигнала з дому. Після невдалого експерименту Зібров усвідомив – вуса – це не найдорожче, що в нього є. У мене були застраховані вуса на 500 000 гривень, якщо їх, не дай Бог, десь я підпалю і спалять мене хтось. Та після виходу нової пісні Зібров хоче збільшити суму страховки до 1 000 000. І до того ж, ще й наваритися на своїй фішці. Я думаю, що ми зараз майки з вусами Павла Зіброва, кепі, чашки. Ну, словом, будемо заробляти гроші. Ну, треба ж якось відбивати витрати сил та часу, які йдуть на догляд за вусами. Соку, часнику, соку цибулі, лимонного соку і меду. Меду ложечку маленьку. Це все видавив, жижу сюди і целофановою прикрив, щоб півгодини не попарились. Потім змив. Ростуть пишні і блистять. Вау! Як саме можна загіпнотизувати своїми вусами, Зібро показав хлопцям на Атлас Вікенді. Там є така вправа, що треба посилати, береш сюди і туди в небо відправляєш, в космос. Сам виступ на найбільшому фестивалі Східної Європи, за словами самого Павла Миколаєвича, фактично перезапустив його кар'єру. По-новому зазвучали мої хіти, яким по 20-30 років, уявляєте? По-новому зазвучали. І співали не тільки там середнє, старше покоління, яке пам'ятає ті пісні. Молодь їх співає, танцює. І ці зйомки є, я дивлюся, і в мене була така гордість і щастя величезне. Аранжемент мені зробили, до речі, на студії М1. У найближчий час Павло Зібров планує відзняти на пісню «Вуса бренд» лірик-відео. Олег Винник вже може починати нервувати.